показати себе і подивитися на інших. У Хмельницькому відбувся форум регіонального розвитку. Організатори зібрали представників усіх місцевих рад та тергромад, аби у формі діалогу навчити їх розумно працювати. Ми повинні відходити від простого латання дорог, інфраструктури, доріг і все решта. Треба вчитись думати на перспективу, що робити далі, як розвивати сільські території, як залучати місцеве населення до розвитку своєї території, як зробити самозайнятість, що треба, щоб люди не виїжджали, умовно кажучи, за кордон, як привести інвестора. Зараз на Хмельниччині створено 33 об'єднаних територіальних громади. До кінця року їх буде 39. Кожна має і чим похвалитися, і куди рости, кажуть організатори форуму. Перша панель – це економіка Хмельниччини. Звичайно, залучення інвестицій, економічне зростання. Друга панель – це освіта. Якщо ми не дамо належне розуміння процесів нашим громадам, від сільських до міських мешканців, про який регіональний розвиток ми будемо говорити. Третя панель – це просторове планування. Це те, чого бракує громадам на місцях. Саме на залучення інвестицій повинні працювати громади в першу чергу, заявляють у представництві ЄС в Україні, а також над розвитком малого та середнього бізнесу. Для цього, кажуть, місцева влада повинна бути чесною з потенційними інвесторами. Любой вот европейское общество, там есть большая часть экономики в руках, маленький средний бизнес. И в Украине сегодняшний день это еще не так. Ну, новые этих объединенных громады, они как вот самый хороший бизнес-хаб, это тот место, это лучшее место для инвестиций не бывает. Як залучити гроші? Власним досвідом може поділитися Війтовецька об'єднана тергромада. Вона була створена у 2015 році, зараз на її території працює кілька інвесторів. У нас два елеватори. Є на території Вітовець, є на Сіньовий завод, у нас є АЗС 4 автозаправочні станції, у нас є прекрасні підприємства сільськогосподарські. Хмельниччина – передостання область в Україні, де влаштували такий форум. У наступному році, коли об'єднаних тергромад побільшає, організатори обіцяють зібрати подібний. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.